Сьогодні дуже дивний зимовий день, постійно йде зміна погоди, то йде дуже-дуже такий рясний сніг, що все біле, то появляється сонечко, і вже не про який сніг річ не йде. Але трошки нападало, сніг такий йшов зранку дуже маленький. В обід вже йшов такі хлоп'ями такими, наче такі пір'я, може, летіли, здоровецькі, білі. Зараз сонечко світить, трошки морозно, десь, може, мінус 2 градуси. Але на вулички приємно, вітру немає. Але через півгодини знов може початися снігопад та дуже сильний вітер. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я знімаю з балкону, трохи захворіла, але то нічого. До зустрічі!